стін м'яса, дивує подію. Привітати Житомир із річницею створення приїхали делегації багатьох міст України та міст-побратимів. Зустрічали гостей міський голова Володимир Дебой та секретар міської ради Любов Цимбалюк. Червоні доріжки, класична музика та шампанське – так починали знайомство іноземних гостей із Житомиром. Мені дуже приємно, що вперше за нашу каденцію прибуло так багато делегацій з різних країн світу. До нас повернулись міста-побратими, з якими були розірвані стосунки, і повернулись не тільки в святковий день, а з намірами конкретної співпраці. Всі гості привезли подарунки, які вручили міському голові. Наприклад, делегація із міста Смоленськ подарувала очільнику Житомира книгу про своє місто, де згадується про візит житомирської делегації до Смоленська у 1979 році. Польська делегація, окрім різних подарунків, привезла ще й проєкт угоди про співпрацю між містами Житомир та Плоцьк. Привітав житомирян зі святом і коростенський міський голова Володимир Москаленко. Тому я вітаю місто Житомир з днем народження. Хай все буде добре в місті Житомир. В сесійній залі міської ради сьогодні на диво людно. Але тут зібрались не депутати. На День міста до Житомира завітали делегації з Плоцька, Смоленська, Кутаїсі, Монтани, а також Києва, Луцька, Новоград-Волинського, Олевська, Коростеня та багатьох інших міст України і за кордону. Після зустрічі делегації міський голова Володимир Дебой поведе наших гостей на пікнік по-житомирськи. Частували житомирян та гостей міста смаколиками на фестивалі національно-культурних товариств та національної кухні та на пікніку по-житомирській у парку культури та відпочинку імені Юрія Гагаріна. Житомиряни та учасники фестивалів з радістю вітали гостей. Сьогодні все місто святкує свій день народження, всі люди з посмішками, діти задоволені. Сьогодні може кожна людина знайти святкування на свій смак. Це і національна кухня, це і національний колорит художній, це свято родини, це танці для дітей, навчальні класи, це можливість людям старшого віку перевірити своє здоров'я. Це урочистості і різні заходи на десятках майданчиків міста Житомира. В розпал святкування до Житомира приїхав лідер гурту ВВ Олег Скрипка. Музикант вручив міському голові свої диски та подякував за активну участь Житомира у проєкті «Парад вишиванок». У свою чергу Володимир Дебой подарував митцю збірку віршів про Житомир Світлани Штацької та картину вихованки міського центру дитячої творчості.